Електорат, а не люди. Сесійна зала. Паша, дякую тобі. Зараз якраз поруч зі мною стоїть Юрій Чижмар, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Доброї ночі сьогодні вже, я так звикла вітатися. Скоро буде добрий ранок. Пане Юрію, от, зокрема, остання інформація з приводу того, що у нас мало відбутися, у вас мало відбутися, ми вже кажемо, у нас засідання бюджетного комітету, так, але не прийшов глава бюджетного комітету Сергій Павелко. Власне, депутати просто зірвалися і прийшли до Верховної Ради. Ми знаємо, що це було надзвичайно важливо. Треба було фінальний висновок і, власне, голосування за бюджет. Як ви ставитеся до цієї інформації? Ну, по-перше, я думаю, що все відбулося прогнозовано, хоча як би нам прем'єр Гройсман не розказував, що бюджет буде робитися в якомусь планомірному порядку, вчасно, не в останню ніч, ні вночі, як бачите, воно, ну, не каже гоп. Так воно виходить. Як було при Яценюку, так і сьогодні. Тобто жоден вже бюджет ми не приймаємо в день, тільки вночі. Таке нібито в четвер не можна. Да? Я думаю, що це, ну, ще раз показує, що бюджет готувався, ну, не дуже планово, і те, що сьогодні не можуть доробити якісь статті, дописати якісь... Чому не з'явився голова бюджетного комітету на засідання бюджетного комітету? На жаль, я не знаю. Чесно кажучи, я не є членом бюджетного комітету, але, на жаль, дуже часто у нас по бюджету виступає не Павелко навіть в сесійній залі. Хоча мав би представляти бюджетний документ, і, скажімо, в першому читанні мав би представляти Павелко. Представляв Амельченко. Тому що ми намагалися, ми так само, і це вже депутати із сесійної зали. Зараз у нас було включення телефоном Олега Модениця недалеко від Народного фронту. Недалеко біля нього був Сергій Павелко. Ми попросили передати слухавку, аби відкоментувати, але цього не було зроблено. Там багато людей, тобто коментар отримати не можемо. Чому голова бюджетного комітету зараз є у сесійній залі, а на засіданні бюджетного комітету його не було? Депутати це, чекали. І це дуже часто, і ми замічаємо, що, наприклад, ну, у нас в комітеті паленеоретичному завжди є голова, або сьогодні є виконуючий обов'язки, тому що голова де-факто склав мандат. Але сьогодні бюджетна ніч, важливо. Да. Але в бюджетному комітеті дуже часто проводить заступник. Насправді, виступає в залі, коли Павелко в залі, виступає знову ж таки заступник. Ну, це трошки дивно для мене. Напевно, людині просто треба скласти повноваження голови комітету, нехай дійсно людина якийсь виконує, яка може організувати діяльність комітету. І в нас не буде ночей бюджетних, а в нас буде нормальна робота комітету в день, і в день будемо голосувати. Ну, а тепер конкретне запитання. Ми нарешті отримали представника фракції Радикальної партії, тому що тут були вже і блок Петра, всі фактично. І ваша картка сьогодні проголосувала за, так скажімо, бюджетну ніч, якщо говорити дуже просто, а власне за продовження роботи до вичерпання порядку денного. Вас у сесійній залі не було. Ви складали тест на посаду губернатора Одещини. Брав участь у конкурсі. Брав участь у конкурсі. Ну, ми кажемо, знаєте, ну, як у Марквена, знаєте, як мене призначали губернатором. Тобто, фактично, знаєте, які заголовки, вони абсолютно відповідають дійсності, що завдяки кнопкодавству від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, бо там критична кількість голосів з п'ятої спроби ухвали стала можливою. Ця от бюджетна ніч. Ну, однозначно, я теж мені сказали журналісти, ще коли був головний служби на Прирозній, про те, що моя картка голосує в двох голосуваннях. Я, правда, думав, що це не за всі рішення, то я там хотів завтра цілі позовні заяви писати. Але я передивився тільки за процедурний. Тому, наприклад, зрозуміло, що це... Ні, це зрозуміло, що це кнопкодавство, дійсно. Тому що хтось проголосував моєю карточкою. Переголосувати зараз нема змісту, тому що, ну, вже відбувається процес, так? Інше питання, чи голосувала наша фракція хтось, чи хтось інший. Чому? Тому що карточки знаходили взагалі-то у секретаріаті. Є заява моя про те, що видавати мені в руки. І тому зрозуміло, що я завтра буду вивчати це питання. Карточка опинилася в залі, як вона могла голосувати, тим більше. Я би, правда, хотів, щоб журналісти, ну, якщо є десь відео, щоб показати, де хто голосував. Тому що для мене це навіть важливо, тому що в моїй відсутності, ну, я не хочу, щоб за мною голосували, тим паче, коли є на офіційних заходах. Фракція Радикальна буде голосувати за бюджет? Знаємо, що так. Ви особисто? В мене дуже сумнівне питання. От я зараз поставив перед своїми колегами, тому що вони цілий день сьогодні були в сесійній залі і мали розмову з прем'єром, мали розмову відповідно з коаліцією про те, щоб були відображені наші вимоги, які ми ставили ізначально. Да. Заробітню плату, яку ми вимагали, до речі, ще коли був Яценюк, щоб вона була підвищена вдвічі разів, і щоб було цей механізм застосований, так, який ми обговорили у нас колись на фракції, є. Але ми хочемо побачити, нам пообіцяли, що він сьогодні є, але ми хочемо побачити, що ж вийшло із комітету. Чи є профтехучилища, вони там мали бути профінансовані, чи є там ліки для всіх, безплатні ліки для всіх гіпертоніків, цих діабетиків, не тільки для пенсіонерів, як ми хотіли, чи є там пенсії підвищені. Якщо це все буде, то зрозуміло, ну, якось не проголосувати за цей бюджет буде важко. Але якщо це будуть слова, як дуже часто бували, ми зараз не побачимо це в документах, або буде говорити, що це під стенограму, то для мене дуже проблема, чи я буду голосувати. Пане Юрію, от насправді кажуть, що радикальна фракція, вона дуже переймається пожежонебезпечною ситуацією в Україні. Так, пригадуємо, минулий рік вам пригадують 400 мільйонів, а цього року вже навіть 600 мільйонів закладено на пожежні машини. Кажуть, це один з елементів, так, завдяки якому фракція Радикальної партії Олега Ляшка і буде голосувати все ж таки за цей бюджет.
Я не можу сказати про цю історію. Постійно в'яжу до цих пожежних машин. Я навіть не знаю. Мені здається, що вони там просто вже традиційно появляються з чиєїсь іншої волі. Вважати, що радикалі хочуть дискредитувати? 3 роки говорять про якісь пожежні машини. Пожежні машини. Я працював в Міністерстві надзвичайних ситуацій. І я не знаю, до чого там, скажімо, цей пожежні машини до нашої фракції, до мене. Ну, це не має ніякого прив'язку ні до кого. Тому в мене дуже просте питання. Якщо 2 роки говорять, що це якась там, я не знаю, підприємство радикальної партії, чи когось із членів радикальної, та я ж сам хочу, щоб вже нарешті не говорили цю білібердо, а принесли якийсь документ, якісь пояснення, що це саме якесь відношення має до радикальної партії. Тому в даному випадку не можу сказати, ну, зрозуміло, що в Україні потребується, скажімо, треба підтримати власного виробника. Зрозуміло, що на сьогоднішній день ми можемо закупляти дорогі, скажімо, мерседеси в Германії, так, які будуть стоїти в кільканадцять разів дорожче, і закрити власний завод. Да, ми можемо це зробити. Чи це підтримується взагалі, тому що, ну, у нас на сьогоднішній день, я як колишній працівник Міністерства надзвичайних ситуацій, кажу відверто, що технічне забезпечення наших підрозділів МНС просто нікудишні на сьогоднішній день. Нікудишні. Транспорту не вистачає. Воно не обладнане за сучасними стандартами. Щоб було все обладнання на місці. Та навіть нема простого брезенту, сокири нема в наших машинах, яку треба обов'язково, коли йде, скажімо, входження в об'єкт, коли треба зняти людей із пожежі і так далі. Так? Тому в даному випадку вони повинні бути. Коли горять люди, ми тоді починаємо про це задумовуватись. Тому я за те, щоб підтримували національного виробника. Я за те, щоб підтримували Антонова. Щоб ми випускали літаки і продавали на світ. Я за те, щоб ми сьогодні підтримали літакобудування. Було вже тоді пора. Правильно, ми ж це ставили питання. Я хочу, щоб було експортне агентство в Україні, щоб ми своїх експортерів фінансували, а не імпортерів і фінансували. Я хочу, щоб ми підтримували через наш бюджет тільки українського виробника зброї, а не купляли в Білорусі на сьогоднішній день. От що я хочу. Тому в даному випадку для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб ми відновили свою техніку сільгосподарську. Перепрошую, ми аграрна країна. Ми входили колись в десятку найбільш аграрних країн. У нас доволі хороші сі. А ми купуємо техніку всю за кордоном. Невже ми не можемо виробляти в себе? Я хочу, щоб ми в це інвестували. Тому в даному випадку я розумію, що комусь хочеться привзяти. Ну, я взагалі не розумію, до чого ці пожежні машини. До мене особисто і до там більшості членів фракції. Не знаю. Якщо ви мені доведете не 2 роки говорильнями, що бюджетні машини, якісь так далі. Покажіть. Тоді ми будемо з вами тоді, ну, я, наприклад, взагалі не розумію, хто засновник, які засновники. Пане Світлана, ну це правда, це просто вже мене 3-й рік. Тобто таке нібито через пожежні машини я не повинен сьогодні підтримувати підвищення пенсій, підвищення заробітних плат, збереження профтехучилища, збереження сільгосподарства. А ви не боїтеся, що той борг Приватбанку 150 мільярдів, так він так само лягає і на цей бюджет податків? 150 мільярдів – це питання Національного банку, який допустив такі борги, рефінансуючи банк банкрот, який був банкротом 2 роки назад. Але це лягає, питання, зокрема, бюджет, це питання Національного банку, які не звернули увагу, що хтось на днях почав викупляти євробонди Приватбанку. Це питання Євробанку, це питання все ж таки влади. Коли ми сьогодні не побачать до підприємств власника. І трошечки емісії, як мені сказали. Да, і трошечки емісії. Цей обмін пішов, податкове спрощення для деяких підприємств відповідного власника. Це теж ніхто не побачив. Тобто давайте через це сьогодні, що сьогодні у нас є влада, яка є воровська, при чому тут сьогодні пенсії, заробітні плати? Це бюджет, а це Приватбанк. Пенсії тут ні до чого, тим більше, що справді ні до чого, тому що вони не проіндексовані. Ми ще не переконані у тому, що це мінімальна зарплата 3200, кажу, і просто не з'їсть інфляція. На сьогодні там в обмінниках ми бачимо 27,5. Це питання навіть проект не інфляції. Бюджету закладено, я дуже такі прості речі, знаєте, на поверхні. Я говорив на фракції і говорю уряду, що проблема буде в іншому. Вони то підняли, забезпечивши власне надходження з більшої суми, але не забезпечили, щоб сьогодні працівників не переводили на півставки і на неповний робочий день. Тобто, як може бути підприємство, на якому 100% людей буде працювати на півставки? Я їм пропонував тоді ще, коли був Яценюк, що цю норму треба вводити, але одразу зобов'язати, щоб найманих працівників, які працюють не на повний робочий день, було не більше 5%. Інакше це відповідальність. Бо якщо в січні місяці всіх переведуть на півставки, а гарантій немає на це, то тоді одне, бюджет своє получив з бізнесмена, а працівник як мав свою мінімальну зарплату 1600, так і буде їм мати далі. Тому це півкрок, і ми про це теж говорили Гройсману, що це треба зробити. Буду відпускати вас до сесійної зали, тим більше бачимо, що там відбуваються якісь там баталії, дискусії, але не може бути інакше. Зміна до податкового кодексу. Це люди вже трошки змучилися. Але дуже коротко, я знаю, що відкоментуєте коротко. А з приводу того, що ви сьогодні брали участь у конкурсі на посаду голови Одеської ОДА і війшли в ту п'ятірку, але не пройшли. Там у нас виграв голова, так, поліграфічного комбінату так. Україна. Так. Ви сподівалися на перемогу? Чи особисто до себе хотіли спробувати свої сили? Я взагалі-то здав останній майже четвер за годину до закриття, взагалі прийом до
документів. Це було спонтанне рішення зранку. Мене викликали на фракцію, сказали, що ми хочемо перепровірити, наскільки якісно працюють комісії, тому що за закон ми боролися, новий закон, вели комісії, які будуть обирати на конкурсних засадах нових людей. І хотіли побачити, як там, що скарг після обрання губернатора Миколаївщини. Скажу, нічого не помінялося, і весь закон, який ми приймали, перехрещений одною цією конкурсною комісією. Я не про себе навіть, але уявіть собі, коли одну і ту ж особу, мені навіть жалко сьогодні було, я забув, як фамілію цієї особи, яку приймають його відповіді, два члена конкурсної комісії, один дає 1,75 бала, а другий дає 0,35 бала. При двох балах максимум. Тобто це 185 до 35. Тобто як вони оцінюють? Яка критерія оцінки? Тобто людину зрізали тільки тому, що він не є кандидатом, який має пройти. Я не розумію, як можна, скажімо, в третьому конкурсі, коли там чітко кажуть, що мова йде про твій досвід, який перевіряє досвід, чи можеш ти його використати на посаді. Задають статистичні і знання законодавства, хоча це виясняли на першому етапі. Тобто, ну, це зовсім історія, я думаю, зрозуміла. Я сьогодні пропишу буквально там пост на Фейсбуці для того, щоб дати свої враження, да, як того Марк Твена, як мене обирали губернатором, да? Але насправді ми перекреслили. Сьогодні Держголовслужба разом із своєю комісією перекреслила всі ті починання, які ми напрацьовували в законі. І дуже часто буває, що ми працюємо над законом із експертами, з громадським суспільством, а чиновники на місцях це все перекручують на своє. В нас є на сьогоднішній день, це, ну, дивна історія, 200-бальне оцінювання роботи, ну, виступу. Це нонсенс. Як може бути 200-бальне? При тому всьому, що критерії оцінювання ніде не прочитаєте. От як член комісії визначає 0,88 чи 0,89? А так, навскидку. Пане Юрію, відпускаю вас до сесійної зали, бо там вже горить. Все, біжу, щасливо. Дякую. Юрій Чижбер.